В ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Тетяна Мандель та Наталія Булаця. Вітаємо. 12-річний хлопчик помер від кору в Мукачеві. Дитину з села Страбичово Мукачівського району з діагнозом кір доставили до Закарпатської обласної дитячої лікарні зранку 27 жовтня, розповів головний лікар Роман Шніцер. За його словами, рідні хлопчика повідомили, що дитина не була щеплена та хворіла вже близько тижня. До цього вони до обласної дитячої лікарні не зверталися. На протязі перших годин госпіталізації стан почав різко погіршуватися, і дитина була переведена в реанімаційне відділення лікарні. Блискавичний перебіг хвороби, падіння тиску, серцевої діяльності, і практично всі міроприємства інтенсивної терапії та реанімаційної, це все було неефективно. Батько хлопчика про смерть дитини заявив до поліції, розповіла інспектор Мукачівського відділу поліції Наталія Машіко. Хлопчику було 12 років. Попередньо, зі слів батька, дитині діагностували інфекційне захворювання кір. За даним фактом, у поліції розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Тобто неналежне виконання лікарями своїх професійних обов'язків. У справі зараз триває розслідування, призначено ряд експертиз, також вилучена попередня медична документація. Після перевірки буде з'ясовано обставини і причини цієї події. Партнерську угоду щодо будівництва протитуберкульозної лікарні на 100 ліжок в селі Нижня Апша Тячівського району підписали сьогодні в Закарпатській облдержадміністрації. Це останній етап в реалізації проекту «Зменшення ризику епідемії туберкульозу на прикордонних територіях України і Польщі». Партнерську угоду підписали обласна клінічна лікарня в Польщі, Закарпатське обласне клінічне територіально-медичне об'єднання «Фтизіатрія» та Департамент охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації. Лідерами проєкту є Państwo. Лідерами проєкту є Україна. Ми дуже вдячні, що партнери з нашого боку є бенефіціарами. Ми зможемо використати 1 мільйон євро. Хочемо купити новий рентгенний апарат, комп'ютерний томограф. Хочемо діагностичний центр збудувати з найновішими технологіями. Ми дуже вдячні, що нам вдалося підписати цей проєкт і з наступного року почнемо роботу. Проєкт розрахований на 36 місяців. Починається 1 січня 2019 року. Перший етап – 35%. І суми 6,5 мільйона євро. Як вже вам пан Вітус сказав, з тих 6,5 мільйона євро, 1 мільйон – це польська сторона буде реалізувати, українська сторона – 5,4 мільйона, і з них добудова Пшанської лікарні – 3 мільйона євро. Ці 3 мільйони євро одержує головний бенефіціар Департамент охорони здоров'я, який повинен в першому кварталі слідуючого року провести торги, визначитися з їх переможцем, далі буде підрядчик, який буде будувати цю лікарню. 74-ту річницю звільнення території України від німецьких військ в ході Другої світової війни відзначили в Ужгороді. 28 жовтня ветерани, військові, правоохоронці, представники влади та громадських організацій поклали квіти до пам'ятника Україна-визволителям на українсько-словацькому кордоні. Після цього учасники заходів поклали квіти до монументу добровольцям Закарпаття, учасникам Другої світової війни та до вічного вогню на пагорбі слави. Пам'ятаю те, я родився на Міжгірщині, тому пам'ятаю той день, коли невеличка група військ з Бескида спустилася в наше село. Люди, хто що міг, ніс, хто молоко, хто сиру, хто хліба, пригостити цих, як кажуть, тепер наших визволителів. Мені тоді було 6 років. Сестра моя родилась, плакала. Її рот затикали в підвалах, щоб не вчули літаки. Тоді радянські війська прийшли, тоді нас випустили. Пам'ятаю, як сьогодні. І німецьких солдат, і угорських, то всіх і наших. Багато з нашого села було добровольців, з 15 чоловік, половина з них не вернулася.
На Ужгородській дитячій залізниці знімають документальний фільм. Цей об'єкт є лише частиною повнометражної стрічки про вузькоколійки України та Швейцарії. Про головних героїв та сюжет фільму розкаже Оксана Ушакова. Головний герой картини – Олег Гудзеляк. Він студент-залізничник і багато подорожує вузькоколійками. Я дуже радий, що саме в Ужгороді починається перший день зйомки цього фільму. Саме Ужгородська залізниця є одним з небагатьох прикладів успішного використання залізниці, успішного відновлення. Моя роль відведена моїй життєвій ролі, по суті. Як ентузіаст, як людина, яка цікавиться вузькоколійками, залізницею загалом, це знайомство з місцевими людьми, знайомство з усіми власними вузькоколійками, станом, який там є наразі. Героями фільму про вузькоколійки стануть також працівники залізниці та діти, які відвідують гурток «Юний залізничник». Ну, я хочу стати машиністом, бо у нього висока зарплата, і я рвався сюди, щоб тут працювати. Над темою фільму про збереження вузькоколійок режисер Олександр Недбаєв працював понад 3 роки. За його словами, для зйомок знайшли партнерів у Швейцарії, де половина залізничних ліній – вузькоколійки. Основний посил фільму – як зберегти те, що ми маємо, і його покращити. Вузькоколійки є дійсно перлинами, які весь світ визнає як культурну спадщину. Другий головний герой стрічки – швейцарський залізничник-реставратор Крістоф Бахман. За сюжетом Крістоф запрошує Олега побачити розвиток високогірної залізниці у Швейцарії. У свою чергу Бахман проїдеться вузькоколійними маршрутами України. Це, за словами режисера, ідея, яка розкриває важливість збереження вузькоколійок. По суті, це буде фільм про людей, про їх взаємовідносини, про те, як вони живуть своєю роботою, про те, як вони об'єднуються за допомогою тих самих ліній. Наприклад, на усіх цих коліях, які я назвав, є віддалені села, в які майже не добратися за поганої погоди, окрім як вузькою колією. Тобто цей фільм також про те, як об'єкт інфраструктури може об'єднувати сім'ї людей. На зйомки фільму відведено 25 днів. Протягом цього часу планують відзняти Боржавську, Вигуцьку, Поліську та Гайворонську вузькоколійки. Дуже добре, що в Закарпатті знову знімається кіно. Тепер це документальне кіно, документальна стрічка про дуже цікаву тему, яка закарпатцям вона також дуже близька. Плюс це документальна стрічка, значить там в кадрі будуть наші люди, значить будуть чути закарпатську бесіду, то теж, я думаю, глядачеві буде цікаво. Вихід фільму, за словами режисера Олександра Недбаєва, заплановано у 2019 році на швейцарському телеканалі РТС. Потім його покажуть на усіх фестивалях міжнародного документального кіно. Цим завершуємо. Наступний випуск новин дивіться о 17-й годині. На все добре.